Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Екебук, і сьогодні я б хотів поговорити з вами про знаменитості та їхні улюблені книги. Що читають великі актори, спортсмени та люди, які самі є не менш популярними письменниками? На ці запитання я й намагатимуся знайти відповідь далі у нашому відео. Знаменитий актор Джонні Депп, відомий нами передусім за ролі капітана Джека Горобця в «Піратах Карибського моря» та Гріндевальда у фільмах «Фантастичні звірі», нещодавно зізнався, що дуже не любить читати, але вимушений робити це виключно з професійних спонукань. Втім, своєю улюбленою книгою він назвав досить неординарний роман американського письменника Джека Керуака під назвою «В дорозі». Роман написаний у 1951 році, автобіографічний і є художнім описом подорожі двох друзів – села Парадайса, прототипом якого в реальному житті був сам Джек Керуак, і Діна Моріарті, прототипом якого був вже згаданий нами в одному з минулих роликів письменник Ніл Кесіді – важлива фігура усього бітпокоління. Метою поїздки була не подорож як така, Ніл Кесіді хотів, щоб Джек навчив його писати, а Джек хотів навчити жити, і ці двоє, ставши нерозлучними друзями, вирішили поєднати приємне з корисним і вирушити в дорогу, паралельно відчуваючи всі примхи та проблеми вільного життя. Під час цих мандрівок Керуак безперервно записував їхні пригоди, і безліч цих щоденникових записів, пізніше виданих окремими книгами, слово в слово було перенесено на сторінки роману «В дорозі». Варто зазначити, що незважаючи на негативні відгуки критиків, роман став дуже популярним, так що навіть журнал Time включив його до списку 100 найкращих книг 20-го століття. Джордан Белфорд з «Вовка з Уолл-стріт», Джей Гетсбі з «Великого Гетсбі», Рік Далтон з «Одного разу в Голлівуді». Знамениті ролі Леонардо Ді Капріо можна перераховувати цілу вічність, так само як і хороші книги, які він, на відміну від Джонні Деппа, любить читати з превеликим задоволенням. Тож, якщо говорити про його улюблений твір, то актор зупинив свій вибір на класичній повісті Ернеста Гемінгвея «Старик і море». Щоб двома словами зрозуміти значення і статус цього твору, достатньо навести лише три дати. 1952 рік – перше видання повісті в журналі Life. 1953 рік – Ернест Гемінгвей отримує за неї пуліцерівську премію в номінації «Художній твір», а вже у 1954 році він отримує Нобелівську премію з літератури. Що стосується сюжету, то «Старик і море» явно не потребує якихось представлень, адже він входить у шкільну програму в переважній більшості країн світу, тому ми просто крокуємо далі. Відомий у минулому футболіст і популярний нині громадський діяч Девід Бекхем увійшов до нашого ролика не просто так. Справа в тому, що в його рейтингу на кращих книг перше місце посідає гостро соціальна детективна історія «Вбити пересмішника». Це роман знаменитої письменниці Гарпер Лі, що чіпляє тему боротьби за громадянські права темношкірих людей в Америці в 50-х та 60-х роках. Як показали події літа 2020 року, це завжди було і буде актуальним у США. Історія помилково засудженого героя Тома Робінсона, якого звинувачують у зґвалтуванні молодої білої дівчини, воістину чіпляє, але найбільше акцент ставиться на героя Атікусі Фінчі, адвокат, який, пішовши проти більшості, погоджується захищати підсудного в суді. Я не говоритиму про деталі сюжету для тих слухачів, яких зацікавила ця історія, але для усіх інших на моєму каналі є відео, присвячені як Гарпер Лі, так і її великому роману «Вбити пересмішника». Ну а як щодо книг, які подобаються і самим письменникам? Наприклад, роман Джейн Остін під назвою «Емма» є одним із найулюбленіших творів Джоан Роулінг, однією з найпопулярніших британських авторок. Творчиня Всесвіту Гаррі Поттера захопилася цією книгою через її гумористичну манеру оповідання, а також через головну героїню Емми, молоду жінку, яка із захопленням сватає своїх знайомих і сусідів. Та й загалом цей роман завжди був популярний і актуальний, що показує кількість екранізацій, адже на цю хвилину Емму відтворювали на великих екранах цілих 9 разів. Король жахів Стівен Кінг вже давно є найчастішим гостем нашого каналу, і сьогодні ми поговоримо про його улюблену книгу під назвою «Володар мух» Вільяма Голдінга. Це
дебютний алегоричний роман англійського письменника, лауреата Нобелівської премії з літератури 83-го року, що вийшов у друк у 54-му. У центрі сюжету опиняється група дітей, евакуйованих під час війни з Англії, але в результаті авіакатастрофи усі вони потрапляють на безлюдний острів. Цікавий момент полягає в тому, що в оригінальному виданні не зазначено, яким саме був військовий конфлікт, адже автор прибрав перші кілька сторінок, що описують жахи ядерної війни. Це було обов'язковою умовою видавця, на яку врешті-решт пішов і автор. Адже до цього через таку передмову йому відмовили у друці, тільки вдумайтеся, 21 раз у різних англомовних видавництвах. Ну а з вами був канал Якібук, далі буде.